Пам'ять героїв Небесної Сотні вшановують сьогодні в Україні. В цей день, в 2014 році, загинуло найбільше учасників Революції Гідності – 48 людей, згідно з даних Українського інституту національної пам'яті. Загалом офіційно підтверджені імена 107 героїв Небесної Сотні. Серед них – житель Запоріжжя Сергій Синенко. На його честь перейменовано вулицю Кремлівську. Чи знають, чиїм ім'ям названо вулицю, питали в містян. Ой, не дуже знаю. Кажуть, що був непоганий волонтер, допомагав нашим воїнам. А ви знаєте, за яких обставин він загинув? Ні, коли? Ні, не знаю, не буду казати. Сергій Синенко. Відомо, що він автомайдан був одним із головних учасників. Що батьки його тут живуть. Пам'ять її вшанують, бо вони ще, коли був Майдан, це був один із учасників Небесної Сотні. На жаль, його дальнішу судьбу, як з ним трапилась трагічна загибель, я не знаю. Сергій Синенко – учасник Революції Гідності. Також був співорганізатором Запорізького автомайдану. 13 лютого 2014 року його вбили у власному автомобілі за 20 кілометрів від Запоріжжя. Посмертно чоловікові було надано звання Героя України. В Запоріжжі перейменовано вулицю на честь ще одного героя Небесної Сотні – Василя Сергієнка. Вулиця імені Василя Сергієнка. Якийсь український публіцист, журналіст, а чим він прославився, я не знаю, якщо чесно. Говорили, що його замучили, там він погиб. Ну, він взагалі не з нашого району, я не знаю, взагалі не з нашого міста. І це дійсно так. Василь Сергієнко народився і виріс у селі Корсунь-Шевченківський, що на Черкащині. Але протягом 5 років жив у Запоріжжі. Тут працював журналістом. До Революції Гідності долучився з перших днів. 5 квітня 2014 року тіло чоловіка було знайдено в лісі, закопаним за 12 кілометрів від рідного міста. Слідство за фактом вбивства Василя Сергієнка триває і досі. А сам він посмертно отримав звання Героя України.